Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, із цієї трибуни я хочу повідомити про цензуру, яку впроваджує влада на інформаційних каналах. Конкретний приклад. Зараз у парламенті розглядався законопроект про продовження особливого статусу для Донбасу. Вкрай важливий законопроект, який вирішує долю не лише Донбасу, долю всієї країни і долю миру в Україні. Що зробив перший канал Українського радіо? Я, повертаючись з аеропорту з Дніпропетровська, слухав по радіо трансляцію. Почалась трансляція, голова парламенту оголосив про те, що включається до порядку денного і розглядається законопроект. По радіо це ми чули. Після цього був виступ віце-спікера Геращенко, яка розказала, який добрий законопроект і як він дасть можливість відновити нам мир. Це ми теж почули по радіо і мільйони наших слухачів. Після того, коли голова парламенту надав слово співавтору законопроекту іншого Левченку, українське радіо відключає трансляцію. Замість виступу колеги Левченка, які мали б були почути громадяни, включається журналіст Віталій Науменко, який повторює все те, про що розказала Ірина Геращенко, що це чисто технічний законопроект, що він нічого не вирішує, але він нам дуже треба для того, щоб продовжити санкції. І після цього йде трансляція всякої біліберди. Після цього українське радіо включає трансляцію з зали Верховної Ради, коли голова парламенту ставить на голосування і фіксуються результати голосування. От вам справжній приклад цензури, коли українців позбавляють права знати правду. Закон про особливий статус для Донбасу – це закон, який нав'язаний Україні ззовні. Закон, який підриває суверенітет, незалежність і цілісність України. І державне радіо, фінансоване за кошти платників податків, позбавляє українців права знати правду. Ми протестуємо проти цензури, ми вимагаємо припинити державне фінансування за кошти платників. Будь ласка, завершити 30 секунд. За кошти платників податків фактично фінансується цензура. Українці влада на чолі з Петром Порошенком позбавляють права знати правду, що відбувається в країні і що робить влада. Ми вимагаємо припинення фінансування і ми вимагаємо припинити цензуру і позбавляти українців права правду знати ми нікому не дамо. Ми – голос правди і голос українців у цьому гнилому болоті. Вимагаю від правоохоронних органів розслідування фактів корупції, цензури в інформаційному просторі. Наведений мною випадок, коли Національний канал Українського радіо відключає трансляцію під час розгляду вкрай важливого закону по Донбасу, показує, що під прикриттям влади в Україні здійснюються масштабні факти, ціла програма цензури, позбавлення українців можливості чути і бачити правду. Цю боротьбу проти свободи слова, проти правди, проти права українців на вільну інформацію очолює, координує і направляє особисто президент Порошенко. Я не вірю у те, що засоби масової інформації роблять це без погодження з адміністрацією президента. Позбавляючи українців права на свободу слова, позбавляючи народних депутатів донести громадянам свою позицію із вкрай важливих питань буття і майбутнього нашої рідної країни. Мені видається, що такої цензури в Україні не було навіть при тоталітарних режимах, те, що відбувається сьогодні. Отже, колеги, зараз від позафракційних Чумак, одна хвилина.